Вітаю всіх сердечно. Дякую за увагу, яку ви надаєте нашій роботі. Перед вами виступила завідувачка відділом початкової освіти Інституту педагогіки Академії педагогічних наук України Оксана Володимирівна Онопрієнко. І ви відчули, в якому напрямку працює наш науковий колектив. Це не просто реклама і презентація напрацьованого, а це аналітичні розвідки, аналітичні пошуки, це критичне осмислення того напрацьованого з тим, щоб те, що ми пропонуємо, було методично обґрунтованим, методично грамотним, взаємопов'язаним із нормативною базою освіти. Це надзвичайно важливо, і цьому ми приділяємо особливу увагу. Я презентую навчально-методичний комплект. Я досліджую світ цього предмета або інтегрованого курсу. І найперше хочу відзначити, що цей навчально-методичний комплект, ядром якого є підручник, відповідає типовій освітній програмі, розробленій під керівництвом Олександри Яківни Савченко. І що тут важливо, я б хотіла відзначити, що в цьому комплекті забезпечено наступність і перспективність між класами і циклами навчання. Вже говорила Оксана Володимирівна, ми думаємо про те, як діти перейдуть в п'ятий клас, перейдуть в основну школу, і щоб та база, той фундамент, який ми забезпечуємо, був для них стартовим в наступній ланці освіти. Зараз ви можете ознайомитись із типовою освітньою програмою, яка для основної школи виставлена для обговорення в міністерство, де є навчальний план і якась характеристика побіжна тих обсягу навчальних предметів, які будуть діти вивчати з 5 по 9 клас. Ми цьому приділяли увагу, особливо ви ж побачили ж з погляду забезпечення обов'язкових результатів, очікуваних результатів, їх диференціювала попередній мовець. І важливо ще, що в цих матеріалах взаємозгоджено цілі, зміст і результати освітнього процесу. Чітко окреслено результати на завершенні кожного циклу. Вони є діагностичними, їх можна виміряти. Якщо ви ознайомитесь з різними програмами, а зараз є варіативні програми, це не тільки та, що під керівництвом Савченко є інші програми, то я хотіла привернути вашу увагу, як сформульовані результати на кінець чи першого циклу, чи другого циклу. Ми критично ставились до того, як в деяких програмах було сформульовано: учень прагне, учень намагається щось. Чи можна виміряти такі результати прагнення, намагання? Ні, не можна. Тому наші результати, ті, що сформульовані у наших програмах, мають діагностичний характер. Ну, наприклад, перераховує, називає, уміє там якесь конкретне уміння і так далі. Тобто це вважаємо важливою цю характеристику, діагностичність тих результатів. Пропонований зміст ми намагалися, щоб він відповідав пізнавальним можливостям дітей. І, крім того, давав змогу за необхідності подолати розбіжності у їхніх досягненнях. Вважали, що
ми маємо орієнтуватись на рівень навченості учнів, на їхні мотиви, на їхній інтерес до навчання. І перші результати запровадження наших навчальних, нашого навчального змісту, програм і їх забезпечення вивчало Інститут освітньої аналітики Міністерства освіти. Тобто це не наші висновки, а об'єктивніші, які сторонні організації вивчали. І от за тими результатами запровадження з'ясувалось, що вчителі, 55% вчителів вибрали типову освітню програму, ту, що розроблено Савченко. Типова освітня програма під керівництвом Шейна 40%, інтелект України 1,9%, Росток 1%, розвивальне навчання 0,4% і далі вже на зменшення. Ми вдячні всім, хто працював за нашим доробком. І хочу повернутись до характеристики підручника 4 класу. Підкреслю, що підручник 4 класу продовжує лінійку підручників, які перемогли в конкурсі 18, 19 і 20 років. Ну, підрахували, що з нами працювало понад 250 тисяч школярів, і це, звичайно, велика відповідальність. В авторський колектив входить не тільки я як науковець, але, що цінно, учитель-методист, учитель початкових класів з великим досвідом роботи, із Боярського ліцею «Престиж» Київської області, що це давало змогу одразу апробувати матеріали підготовлені і робити висновки про їх доступність, досяжність виконання, ефективність і таке інше. У навчально-методичний комплект входять робочий зошит у двох частинах, де розгортається на практичних завданнях той матеріал, який закладений в програмі підручнику. Крім того, щоденник спостережень і деякі були такі думки, ну що ви пропонуєте щоденник спостережень? Це така, ну, радянська форма роботи для учнів, коли кожен день треба щось відзначати, зміни в погоді, в спостереження навколишнього світу. Той щоденник спостережень, що пропонуємо ми, не передбачає щоденних позначок. Він дає можливість учням розв'язувати якісь пізнавальні завдання, адже предмет називається «Я досліджую світ», і його таке ключове положення, на якому ґрунтується кожний із складників навчально-методичного комплекту, це полісенсорність, забезпечити учням пізнання навколишнього світу у відчуттях, через відчуття, через обстеження, через досліди. І щоденник реалізує цей методичний підхід. Сюди мають входити і атлас, і контурні карти, оскільки це відповідає, забезпечує програму і готує учнів до роботи за програмами в 5-му, 6-му і так далі
і інших класах основної школи. Завдання для формувального оцінювання, вже це питання порушувала Оксана Володимирівна, і вона наводила приклади тих завдань, які мають рефлексивний характер, і вони передбачають якраз включення учнів в режим формувального оцінювання. Це не просто контроль і оцінювання, а в процесі виконання завдань учні перевіряють себе, навчаються, виявляють свої недоліки в роботі. І таким чином формується досвід, навчальний досвід. В Фейсбуці вчителі наголошують на необхідності давати глибші методичні настанови, рекомендації. І це дуже важливо. І наш відділ підготував, напевно, ви знайомі із цією роботою, організацію освітнього процесу в початковій школі, 3 клас. І тепер готується такий посібник і для 4 класу, організація освітнього процесу в початковій школі, 4 клас, де будуть і календарне планування, де буде календарне планування, будуть основні методичні орієнтири розставлені з кожного навчального предмета і курсу. Цей матеріал був сприйнятий позитивно, і ми будемо в цьому напрямку і працювати далі. Що стосується календарно-тематичного плану, то тут не лише на кожний урок мета його. Мета, до речі, розробляється з у співвідношенні з обов'язковими результатами навчання. Це планування діяльності, види роботи на уроці. Це різноманітні вправи, стимули, використання стимулів, активності дітей і таке інше. Будемо максимально конкретизувати всі ці моменти кожного року, які розвантажать вчителя, дадуть йому можливість звільнити час від того, щоб шукати якісь додаткові матеріали, а вони одразу будуть дані в посібниках. Багато, звичайно, викликів сьогодні перед тими, хто безпосередньо працює за вчительським столом, і тим, хто готує навчальні посібники, підручники. На щастя, в якому ми працюємо, називають інформаційним цунамі. І діти з усіх боків штурмуються всілякою інформацією. І ми маємо враховувати, що діти знають, яку інформацію вони одержують з різних джерел, і що для них важливо і необхідно для того, щоб володіти тими компетентностями, які закладено, які вимагаються за законом про освіту, про загальну середню освіту, які закладені в інших нормативних документах, ми маємо це забезпечити. Через умовні позначення, з яких відкривається підручник, а він ще забезпечений таким логістичною картою, що можна на форзиці одразу побачити, які конкретно, ну, ті, хто працював за 3 класом, знають, що логістика забезпечена. Як перейти від однієї теми до іншої, і одразу карта всіх тем, усього змісту цілісно постає перед користувачем. І це теж схвально було оцінено вчителями і відгуками про роботу учнів.
Умовні позначення. Їх небагато. Вони переходять з однієї роботи в іншу, від підручника до робочого зошита і з кожного підручника для усієї лінійки з 1 по 4 клас. Це робить їх пізнаваними, доступними і придатними для того, щоб керувати пізнавальною діяльністю учнів. Ну, такі умовні позначення. Пригадаємо вивчене. Це важливо для того, щоб нащупати цей досвід, який вже сформувався учнів з тієї чи іншої теми, і робити надбудову. Такий знак «Дізнаємось нове», який відділяє от той досвід, що вже набутий, і ми показуємо, що нове. Нове, новизна – це найбільший подразник дитячої активності. І він як компас. От показуємо ми нове, і воно повинно бути цікавим. Такий значок наступний. Працюємо разом. Таких групових завдань багато. Дозволяють формувати соціальні навички учнів, узгоджувати свою діяльність з іншими в процесі виконання завдань. Виділено практичні управління. Така група є завдань, де учні можуть вправлятися в тому, як досліджувати світ за допомогою різноманітних інструментів і тих, які завжди у них з собою, тобто за допомогою зору, слуху, можливості обстежувати руками і так далі. Є чимало завдань, виділених, згрупованих за знаком «спостерігай, досліди». Це ключове для цього предмета, який має формувати дослідницьку поведінку учнів, стимулювати їхній потяг, пізнавати і самому відкривати. Скарбничка «Відгадай, розв'яжи», саме за себе говорить, цей знак і багато природничих задач, ми їх назвали задачами, бо вони потребують таких зусиль, як і для математики, включення загальнопізнавальних умінь, робити висновок, порівнювати, шукати аналоги, виділяти зайве і таке інше. Скарбничка цікавого – це теж цей матеріал, який ми з 1 по 4 клас таку тяглість забезпечуємо. Якщо ви пам'ятаєте, для дітей ми виділяли такі цікаві завдання. Яка дитина серед тварин є найслухнянішою це всій час? І так ми для кожного вікового, для кожної вікової категорії знаходимо такий матеріал, який подразнює пізнавальну активність, пізнавальне реагування і буде цікавим для дітей. Наступне. Спостерігай, дослід. Ага, твоя майстерня. Тут йдеться про реалізацію такого складника предмета, який включений був зовсім недавно в структуру предмета, це дизайн і технології. Коли ми пропонуємо за якоюсь інструкцією, за алгоритмами виготовляти потрібні цікаві речі. Підручник інтегрує освітні галузі. Це інтегрований підручник. Громадянська та історична, соціальна та здоров'язбережувальна, природнича, і найпізніше включено за наполяганням міністерства дизайн і технології. Хочу сказати, що питання є дискусійним,
особливо на в основній ланці, чи потрібні інтегровані курси? Може, вони розпорошують предмети, предметні галузі, і втрачається фундаментальність підготовки учнів? Такі країни, як Польща, Фінляндія, випробовували дуже, і Угорщина випробовували дуже інтегровані, широко інтегровані курси. Поляки зараз відмовляються від інтегрованих курсів. Ми звикли чути з різних джерел, що от в Фінляндії виключно інтегровані предмети. До нас приїздили представники фінської освіти, і ми з ними працювали і з'ясувалися, що, наприклад, в основній школі у них 17 окремих предметів, а зовсім не інтегровані курси, тому що є різні види інтеграції. Така радикальна. Інтегруємо все з усім. Математику, навчання грамоти, природознавство і так далі. От саме така радикальна інтеграція не виправдала себе у багатьох країнах. У нас в академії досліджувались різні варіанти інтеграції, які запроваджені були в різних країнах. І дійшли висновку, що ефективно там, де є інтеграція і паралельно предмет. І таким чином використовуються міжпредметні завдання, підключаються інтегровані завдання ті на тому етапі, де вона має природний характер. Повернемось до характеристики підручників, підручника для 4 класу. Значить, ми інтегруємо освітні галузі, але це не радикальна інтеграція всього з усім. А я вже перерахувала, які галузі інтегруються, вони природно інтегруються. Наприклад, здоров'я-збережувальна, природнича. Як поводитись безпечно в природі, в яких випадках треба дбати про себе особливо. Природнича тематика добре узгоджується із соціальною. І таким чином ми уникнули оцього радикалізму, а дбали про те, щоб кожна освітня галузь завершувалась результатом той, який притаманний саме цій галузі, цьому програмному предметному змісту. Які ми б виділили якісні характеристики підручника, які б хотілося б знайти вашій аудиторії відгук? Однодумців. Якісні характеристики підручника. Це психологи вивчали наш підручник, і вони як позитив виділили таке: вищий рівень діалогічності, адресованості до учня, персоніфікованості, зв'язку з життєвим досвідом. Тобто нас часто інструкції, завдання мають такий характер. Перевір, з адресованістю до учня. Ситуації компетентність орієнтовані – це найскладніше, щоб завдання мало компетентність орієнтований характер. Ми намагалися наситити зміст підручника саме тими завданнями,
які передбачали включення учня в життєвий контекст, можливість перевірити істинність чи навпаки хибність того чи іншого твердження. Важливо, хочу відзначити, що ми приділили увагу доступності емоційній привабливості текстів, які включені у підручник. Це тексти, які ілюстровані часто коміксами, всілякими малюнковими завданнями, і на них реагують добре учні. Коли сюжет розгортається в коміксах, і можна його простежити в динаміці і зробити висновок. Звичайно, тексти, якщо ми включаємо їх мало, але є тексти, художні тексти, це особливо віршовані тексти, їх мало, але вони є, і ми звертаємо увагу на якість літературного матеріалу. Це надзвичайно важливо. Якщо і є якісь фрагменти включення, то це перевірені речі, це перевірених авторів, тих, що працюють на дитячу аудиторію давно і плідно. Це Ігор Січовик, Галина Малик, Варвара Гринько, відомі автори. Для того, щоб уникнути таких низьковартісних самотвірних речей. От якось натрапили ми у нас у відділі на рекомендації в інтернеті для фізкульт-хвилинок, що створили самі десь в групах, скажімо, студенти-випускники. Вирішили полегшити собі роботу такими фізкульт-хвилинками, наприклад, такими текстами для фізкульт-хвилинок. Рушничок ми ткаємо, руками махаємо. Ну, мені тут не треба вже особливо коментувати ці речі. Тому для того, щоб уникнути такої самотворчості, ми до цього прискіпливо увагу. Ну, якщо говорити про діалогічність, про зверненість текстів до учня, то я б хотіла навести такий приклад. Ви знаєте, що фінансова грамотність зараз включена як компетентність із мови, не тільки з математики, це природно, а з різних галузей, із мови, з літературного читання і так далі. Ось як ми реалізуємо цю зверненість персоніфікації до учнів. Щодо фінансової грамотності, її формування. Одні люди будують, інші вчать дітей, треті лікують. Кожна праця потрібна іншим. І рибалки, і хлібороба, і продавця, і лікаря. А що ж вийде? У хлібороба буде хліба вдосталь, у рибалки – риби. А як же бути тим трудівникам, які не виготовляють речі? Ну, для цього люди придумали такий товар, який можна обміняти на всі інші товари. Цей товар – гроші. Колись, коли не було грошей, обмінювали товари на хутро, на золото, навіть на сіль. А коли придумали гроші, то їх виготовляє держава. Гроші люди одержують за свою роботу на заводі, в лікарні, в школі. За гроші можна купити їжу, одяг, розрахуватись за світло, за газ і так далі. У кожній сім'ї розмірковують, як розподілити гроші. Тому виникає потреба в складанні бюджету. І ми звертаємось до учня, як ти можеш допомогти своїй сім'ї заощадити кошти. На подорож, на інше, даємо учням такі дослідницькі завдання і такі
настанови. Ти можеш економити, ти можеш навчатись без репетитора і так далі. Ну, знайдете ці завдання в підручнику. Так. Оксана Володимирівна торкнулась уже питання про результативність початкової освіти і її вивчення в різних форматах. І серед них вона назвала ПІЗу, міжнародні дослідження. Вона бере участь у підготовці завдань для ПІЗи. І ці міжнародні дослідження, дуже важливо для нас знати їхні результати і їх анатомію, так сказати. Наприклад, фіни вивчали, за результатами міжнародних досліджень пішла така крилата фраза «Шок ПІЗа». Це фіни так оцінили те, що вони з лідерів освіти, там з другого місця, перейшли на п'яту, на п'яте місце за якістю освіти. Німці зайняли 20-те місце серед 60 країн світу, які брали участь в міжнародних дослідженнях. Вони цей результат назвали «Шок ПІЗа», бо вони в 20-те місце, і вони розстроїлись. Є так званий норвезький парадокс, коли норвежці вирішили виправити свою ситуацію з результатами і почали орієнтуватись виключно на завдання, які там в ПІЗі чи в інших міжнародних дослідженнях, і це виявилось неефективним. Я хочу сказати, що для полегшення вашої колеги роботи ми багато зробили для того, щоб включити алгоритми, зразки виконання, всілякі підказки для учнів, дослідження, для того, щоб можна було наочно показати, щоб діти одразу оволодівали загальновпізнавальними уміннями, уміннями сортувати, виділяти головне, навчатися. Там включено дослідження розпізнавання, що це, яке воно, обстеження за допомогою органів чуття, опис, порівняння з іншими предметами і явищами, яке спільне, що відмінного, до якого цілого воно належить, дослідження такого типу, як воно діє, що з ним відбувається, група завдань, дослідження, пошук, це запитування, передбачення, встановлення логічної послідовності явищ, причинно-наслідкових зв'язків, чому, від чого це залежить. Ну, мені вже показують, що я перебираю час, ну, і сподіваюся, що такі маркери основні я розставила і вже знайомлячись з підручником, який викладений на сайті, ви зможете переконатись у тому, що ті основні позиції реалізовані у підручнику. Таким чином, я ще хочу сказати, що до підручника інтернет-підтримка, яка передбачає вміщення тестових завдань різного порядку, це і тематичні, для тематичного контролю і перевірку завдання, тестові компетентнісного характеру. Це природничі задачі для роботи в групах і самостійні роботи. Це надзвичайно важливо, тому що збільшено кількість годин, ви побачите, в основній школі на природничий цикл
предметів, і важливо забезпечити готовність учнів до навчання за тими програмами. В інтернет-підтримці ми передбачили вправи дослідницького характеру, де покрокова інструкція, де алгоритми виконання. Це значно, ми так думаємо, полегшить працю і вчителя, і учня. Ну і це, я вже говорила, що це компетентність орієнтованого характеру завдання і ті, що мають міжпредметний характер. І це не тільки завдання, але і тестові завдання, які призначені для оцінки, вони теж повинні мати інтегрований характер. І над такою роботою ми спеціально приділили увагу підготовці цих завдань. Я сподіваюся на те, що ми будемо з вами співпрацювати і далі. Чекаю ваших питань, на які ми будемо відповідати разом із завідувачкою нашого відділу. Звертайтесь до наших напрацювань, ми будемо вам вдячні. Бажаємо вам найперше, звичайно, здоров'я, сил, енергії, перебороти всі негаразди, які ми зараз маємо, і повернутися до того життя, на яке ми сподіваємось. Всього доброго!